Видатний англійський математик, логік і криптограф Алан Тюрінг зробив вагомий внесок у розвиток комп'ютерів, адже саме він створив так званий тест Тюрінга, який дає змогу визначити здатність машини проявляти інтелектуально обумовлену поведінку, тотожну до поведінки людини. Проте сьогодні ми розглянемо інший його винахід, а саме дешифрувальну машину, яка була створена ще під час Другої світової. І саме за допомогою прототипу комп'ютера, що працює без жодної електрики і не містить мікросхем, ви розгадуватимете секретні коди, що складаються всього з трьох чисел. І це ви робитимете у грі «Машина Тюрінга», правила якої ми сьогодні з вами й розглянемо. Настільна гра «Машина Тюрінга» розрахована на компанію від 1 до 4 гравців. Протягом партії учасники будуть намагатися розгадати єдиний код, що складається з трьох чисел. Кожного раунду гравці збиратимуть комбінації чисел, а після перевірятимуть їхню відповідність за допомогою чотирьох наявних верифікаторів, підкладатимуть під числа перфокарти і отримуватимуть відповіді. І той, кому вдасться першому розгадати правильну комбінацію, й стане переможцем у грі. На початку гри покладіть плитку машини на центр стола. Розмістіть перфокарти в підставці за типами, а також за зростанням чисел. Виберіть, яку задачу розв'язуватимете. Їхня нумерація відповідає рівню складності. Отже, ми беремо першу задачу. На машині знаходяться 6 верифікаторів з різними літерами, але для нашої задачі нам будуть потрібні лише 4. Покладіть зазначені карти критеріїв горілиць згідно з обраною задачею перед відповідними верифікаторами, а поруч із ними розмістіть до лілиць відповідні карти верифікації. Через те, що кожну з цих карт верифікації можна використовувати для різних чисел і кольорів, відразу позначте відповідну букву на звороті кожної карти верифікації, щоб уникнути помилок протягом майбутньої партії. Кожен гравець отримує пам'ятку, яка водночас служить ширмою, та лист для нотаток, який викладають за ширмою. Закресліть лінією стовпці верифікаторів, які не беруть участь у грі. В нашому випадку це I та F. А для більшого розмаїття ви також можете створити гру в застосунку, просто перейшовши на сайт turingmachine.info і вже там створити свою власну гру за обраними критеріями. Тоді додатково запишіть номер партії на своїх пам'ятках. Усі інші гравці можуть доєднатися до поточної задачі, натиснути кнопку «Знайти задачу» і ввести відповідний номер партії. На цьому приготування до гри завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отже, на відміну від багатьох ігор на дедукцію у грі «Машина Тюрінга», ви ставитимете запитання не іншим гравцям, а самій машині. Ця машина – своєрідний штучний інтелект, що складається із 4, 5 чи 6 верифікаторів. Кожен верифікатор перевіряє лише один критерій, і коли ви запитуєте верифікатор, ви з'ясовуєте, чи проходить ваша пропозиція його перевірку, чи ні. Можливо, звучить трохи заплутано, але зараз ми з вами з усім розберемося. Отже, партія у гру «Машина Тюрінга» триває кілька раундів до моменту, поки одному або кільком гравцям не вдасться розгадати єдиний зашифрований код, тобто правильну послідовність трьох чисел. Кожен раунд гри складається з 4 кроків, протягом яких гравці виконують дії одночасно. На початку необхідно сформувати пропозицію. Для цього візьміть 3 перфокарти різних кольорів, накладіть їх одна на одну і тим самим складіть свою послідовність чисел на цей раунд. У рідкісному випадку, коли вам потрібна певна перфокарта, а її взяв інший гравець, просто дочекайтеся завершення його ходу. Запишіть свою комбінацію до свого листа в першу вільну комірку. Після цього настає другий крок, коли ви повинні запитати машину щодо своєї комбінації. Для цього ви обираєте один із наявних верифікаторів, на яких зазначені умови. Після берете відповідну карту верифікації і підкладаєте її під свої перфокарти, орієнтуючись за символами на кутах. На ваших перфокартах є тільки один маленький отвір, через який ви і побачите відповідь. Символ зеленої пташки означає, що ваша пропозиція пройшла перевірку верифікатора, а ось червоний хрестик, що провалила. Після одержання результату зробіть позначку у відповідній клітинці вашого листа для нотаток і покладіть карту верифікації на її місце до лілиць.
І в такий спосіб, не змінюючи своєї числової комбінації, ви можете використати до 3 верифікаторів за один раунд. А зараз давайте розгляньмо перевірку трохи детальніше. На картах критеріїв зазначений символ, який зображає те, що відомо верифікатору. Словесне пояснення того, що саме перевіряє верифікатор, і перелік можливих критеріїв, за якими він здійснює перевірку. Наприклад, зараз ми обираємо цей верифікатор, карта критерія якого дає змогу перевірити блакитне число. І результат може бути або число дорівнює одиниці, або число більше за одиницю. У нас блакитне число 4 і результат – пташка. Тобто ми розуміємо, що саме критерій число більше за одиницю правильний. Через те, що за перевірки число більше за одиницю – є результат позитивний. Це не означає, що число дорівнює четвірці. Верифікатор не знає конкретного значення, а лише те, що число більше за одиницю. Якщо б у нас в комбінації число дорівнювало 2, 3 або 5, відповідь верифікатора все одно була би позитивною. І через те, що ви отримали позитивний результат перевірки, ви визначили дійсний критерій верифікатора, а тому вам не доведеться знову його запитувати. Далі, до прикладу, беремо верифікатор, який перевіряє, яке з чисел є найменшим у вашій пропозиції, і отримуємо негативний результат. Що означає, що фіолетова двійка не є меншою за 2 інші числа у правильному коді. А ось, наприклад, коли маємо таку комбінацію і здійснюємо перевірку тим самим верифікатором, ми отримуємо позитивний результат, що означає, що жовте число має бути меншим за 2 інших. Однак ми знаємо лише відношення одних чисел до інших, а не самі числа. Тобто не можна з впевненістю заявити, що жовте число буде 3, 2 чи 1. Також завдяки деяким верифікаторам ми можемо визначати парність чи непарність числа. Наприклад, зараз, коли ми перевіряємо блакитну трійку, ми отримуємо негативний результат. Відповідно, блакитне число має бути парним. Або завдяки цьому верифікатору ми можемо перевірити, чи є послідовності у числах. Наприклад, перевіряємо комбінацію 1-4-5 і отримуємо позитивний результат. Відповідно, в коді числа розташовані у порядку зростання. Але, звісно ж, завдяки цій перевірці ми не можемо дізнатись, які саме це числа. Більш детально з усіма картами критеріїв і їхніми умовами ви можете ознайомитись у буклеті правил. Отже, після того, як ви поставили запитання верифікатору, проаналізуйте відповідь, а саме викресліть усі числа, які ви відкинули завдяки відповіді, а також запишіть інформацію щодо критерію, наприклад, жовте число більше 3. Треба пам'ятати, що всі ваші нотатки є таємною інформацією, тож намагайтеся не розкривати її іншим гравцям. Усі учасники можуть бачити лише створену вами пропозицію і обраний верифікатор, але ніяк не результати перевірки. Під час раунду ви можете ставити питання знову і знову, використовуючи до 3 верифікаторів за один раунд. Однак пам'ятайте, що ви повинні це робити за допомогою однієї і тієї ж комбінації чисел. Після того, як усі гравці поставлять свої запитання та проаналізують відповіді, усі простягають стиснуті кулаки і одночасно рахують до 3. Якщо гравець вважає, що розгадав код, він вказує пальцем догори. Якщо ж ні, пальцем униз. Якщо ніхто з гравців не вказав угору, почніть новий раунд. У іншому випадку необхідно пройти верифікацію. Гравець або гравці, що підняли пальці догори, таємно, але чітко повинні написати код на своєму листі для нотаток. Потім кожен із них почергово дивиться розділ розв'язки внизу сторінки правил. Або натискає кнопку «Перевірити код» у застосунку та перевіряє правильність своєї розгадки. Якщо відразу кілька гравців розгадали код, то перемагає той, хто поставив меншу кількість запитань, тобто має менше позначок у комірках листа нотаток. Якщо й далі нічия, то всі претенденти ділять перемогу. За бажанням ви можете довести правильність свого коду, склавши його за допомогою перфокарт, а потім переконатися, що він проходить перевірку всіх верифікаторів, що є біля машини. Якщо ж ніхто не розгадав код, то гравці, що помилилися, не відкривають свої нотатки і вибувають зі гри, а решта гравців продовжують гру. Якщо ж у такий спосіб залишається лише один гравець, то він автоматично стає переможцем. Також у гру «Машина Тюрінга» можна грати як соло, так і у кооперативному режимі.
змагатися проти машини. Для цього зайдіть на сайт turingmachine.info і виберіть задачу, яку хотіли б розв'язати. Самостійно або командою розв'яжіть задачу за найменшу кількість раундів і запитань машині, використовуючи тільки один лист для нотаток. Розгадавши код, класніть на кнопку «Перемогли машину» і введіть кількість ваших запитань у кожному раунді. Так ви дізнаєтеся, скільки раундів та запитань знадобилося нашому штучному інтелекту, щоб розгадати код. Щоб перемогти, ви повинні показати такий самий результат, як машина, або й ліпший. Не забувайте, що якщо у вас закінчились задачі, що зазначені в правилах, ви запросто можете завантажити додаткові на сайті Гікача, або ж зайти на сайт turingmachine.info, де на вас чекає сила селена нових випробувань. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які найскладніші мозколомні головокрутки вам доводилося розв'язувати. Та чим саме вони вас зацікавили? Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!